Знаєте, у нас є закон про місцеве самоврядування і регламент. Моя справа після оголошення перерви засобами електронного голосування перевірити, чи є кворум. Оскільки кворуму не було, я оголосив перерву на 20 хвилин, після цього кворуму не було, і я оголосив, що сесія перериває свою роботу і буде оголошено про час зібрання наступної, про час зібрання наступного пленарного засідання. Думаю, що навряд чи можливо, це дуже великі свята. У нас, значить, православні традиції всі дуже поважають, тому, напевно, не вдасться зібрати депутатів до Великодня. Звідки це взялося, про вашу відставку? Я думаю, що вам потрібно звертатись до тих депутатів, які активно оголошували про мою відставку. Я сьогодні на цій посаді, термін моєї каденції визначений законодавством, всяке може відбутися, але, значить, сьогодні у нас це питання не планувалося до порядку денного, і якщо ви бачите, якщо б хтось його планував, він би вніс, але ніхто не вносив. Тобто у нас сьогодні розглядався порядок денний той, який у минулий понеділок було запропоноване колегі обласної ради, і цей самий порядок було затверджено сесією обласної ради, крім, безумовно, депутатських запитів, які надійшли після засідання колегії обласної ради.